За даними Міжнародної організації праці, за перший рік пандемії коронавірусу у всьому світі без роботи залишилися близько 114 мільйонів осіб. Це більше, ніж під час глобальної економічної кризи 2009-го. В Україні протягом карантинного року статус безробітного загалом отримали 1 мільйон громадян. Не виняток і Хмельниччина. За 2021 рік кількість людей, які зверталися в центр зайнятості, вже трошки зменшилась відповідно до періоду 2020 року, коли був повний локдаун. Ми мали всіх, хто звернувся з різних питань із консультаціями, і близько 55 тисяч в цьому році. Ті, які звернулися з питань пошуку роботи, були визнані безробітними. Це за рік було 35 тисяч, там 30, майже 6 тисяч, 35-800 чоловік, які звернулися до центру зайнятості іменно конкретно з метою пошуку роботи, сприяння працевлаштування, реєстрації як безробітних. Було працевлаштовано більше 12,5 тисяч громадян на ті вакансії, які є. Це безпосередньо ті, які були нами працевлаштовані. Там біля 6 тисяч було працевлаштовано за сприянням. Тобто людина сама знаходила роботу. Обласний центр зайнятості організовує різні тренінги і курси в онлайн-форматі. Коли безробітний потребує відновлення професійних навиків або спеціальність, котрою він володіє, втратила актуальність на ринку праці, одним із шляхів відновлення його конкурентоспроможності є професійне навчання. В цьому році ми провели професійну підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації близько 3 тисяч громадян. Це менше, ніж в минулому році. Багато навчальних закладів працювали в режимі онлайн, а підготовка певних спеціалістів, так як в нас в основному більше затребувані робітничі спеціальності, ми готуємо в основному під замовлення роботодавців, це 90% всіх вакансій, масові це знову ж ті трактористи, електрогазозварники, їх онлайн навчити практично неможливо. Навчання безробітних влаштовують на замовлення роботодавців або з метою відкриття власної справи за професіями, що затребувані на ринку праці. Багато для молоді тренінгів, в більшості випадків вони зараз проводяться в онлайн з випускниками і шкіл, і в ПТУ. Знову ж інформація про ринок праці, які затребувані, і саме головне, як шукати роботу, як створювати собі імідж, резюме, як звертатися, як поводити себе при співбесідах. Ми в цьому році охопили своїми заходами близько 50 тисяч. По суті, всі, хто зверталися, в одному чи в двох заходах, як правило, брали участь. Цьогоріч у центрі створили відкриту школу онлайн-комунікації. Також працює сервіс на порталі Державної служби зайнятості, яким можна скористатися, не виходячи з дому, записатися в електронну чергу, створити свій особистий кабінет, а також пройти тестування.